Загалом ідея з 20-м трамваєм виникла під час вже повномасштабного вторгнення, тому що багато наших пам'яток були закриті і хотілося внести якийсь новий подих і погляд на Одесу. І коли мені до рук потрапила книжка про трамвайні історії Одеси, там я пригадала історії про зупинкові павільйони і про 20-й маршрут і вирішила поділитися цією історією зі своєю аудиторією. І тоді я тільки починала вести TikTok, тож зробила невеличке відео, показала цей маршрут і далі все як в тумані. Але на той момент вже аудіогід був готовий, тож в цілому ідея була привернути увагу до Одеси, до тієї її історії, якої, на жаль, мало хто знає і яка не така популярна, як інші історії. Ну, мені здається, що якби вони долучалися, то якість була б кращою, тому що з фінансуванням можна було б дозволити собі професійне обладнання, професійних дикторів і, можливо, команду, яка готувала сам текст до аудіогіду. І, по-друге, це маркетинг, це популяризація, тому що самотужки робити це все, звісно, реально, але важкувато. І плюс, якби до цього долучилися держава, бізнеси, і це виглядало більш авторитетно, і тому більше людей, мені здається, користувалося б цим. У мене навпаки була думка така, що дуже багато українців приїхало в Одесу, і моя ідея ключова була показати, що Одеса – це не тільки дворики, це не тільки бандитська Одеса, а це ще й така історія, яка нас всіх об'єднує і за яку ми зараз боремося. Тому в мене не було думок, що ой, туристів немає, нащо це робити. Навпаки, я бачила, скільки людей приїхало, і мені хотілося створити для них такий образ Одеси, що вона привітна, і вона гостинна, і вона приймає всіх, і що тут всі вдома. От з такою ідеєю було це все. Починати щось нове, це, знаєте, це завжди страшно, я завжди починаю щось нове. У мене було дуже багато різних професій, і завжди вони не схожі одна на одну. Інколи це лякає, тому що ти думаєш, ну добре, коли ти починаєш щось нове, коли тобі 23, це одне, коли тобі 28, ну це трошки інше, а коли тобі вже 32, вже думаєш, господи, ну визначися, будь ласка, і займайся чимось одним, тому що чим далі, тим важче, але... Дякую, звучить як комплімент. Не буду розповідати, що насправді це дуже лячно, але так, інколи краще спробувати, ніж потім жалкувати. До вторгнення я хотіла, мій курс був на іноземців, і я хотіла з іноземцями гуляти по місту, їм розповідати. Потім вирішила, що ну, які зараз іноземці, і буду просто розповідати те, що я вивчила на курсах, розповідати в своєму блозі. Тому що насправді, як кажуть, що одесити все це знають, я теж одеситка. Я прийшла на курси, я була шокована. Я на кожній лекції сиділа з такими очима і думала, чому я про це тільки зараз дізнаюся? Що серйозно? Ну, в мене був розрив таких шаблонів, і я думала, господи, дайте мені добігти додому швидше, щоб там розповісти, тому що це так цікаво, і чомусь раніше я ніде про це не чула. Хотілося, щоб про це просто на кожному кроці, на кожній вулиці писали, говорили, бо це дуже цікаво. І багато чого є, чим хочеться пишатися і зберігати. Але щось у нас трошечки, напевно, не так працює. Можу, напевно, по годинах розписати, тому що пам'ятаю це все. Для мене це було неочікувано. Я не думала, що це все буде правдою, хоча багато хто про це говорив, запитував. І я пам'ятаю, я тоді дуже часто спілкувалася з іноземцями, і вони дивилися новини більше за мене. І вони кожного разу запитували, що там у вас, чи правда, що буде війна. І я постійно сміялася, всім казала, та ну ви що, не може бути такого. І коли 24-го я прокинулася, це було десь приблизно 5 ранку, я пам'ятаю прекрасну позу, в якій я лежала, я пам'ятаю свою першу думку, і моя перша думка була це «Ніужелі?». Це момент, коли розумієш, що ну так, це мені не почулося, особливо коли почалися наступні вибухи. І далі просто страх, і я заклякла, я не знала, що робити. Тому що все, що малювала фантазія, воно було в мене взято з голівудських фільмів. І мені здавалося, що все. Зараз як Перл-Харбор, не летять літаки, просто все знищать вщент і що робити, не знаю. Але мені насправді тоді надію якусь вселяли люди, які працювали в супермаркеті. Я пам'ятаю, що я тоді пішла щось купувати чи собі, чи хлопцям, які вже на танках їхали. І вони спокійно працювали далі.
наче нічого не відбувалося. І так само було на заправці, коли вже черги кілометрові, люди перелякані, ми бачимо дим, ми все ще чуємо якісь вибухи, і всі дуже стурбовані, перелякані, і намагаються швидше-швидше кудись поїхати. І в цей же момент хлопець, який працює на заправці, він всіх заспокоює, і він ще тишком-нишком від свого начальства наливає бензин в каністри, тому що вже не можна було так робити. А він тихенько всіх відводив, і для мене це був шок. Я думала, чому вам не страшно? І з одного боку це було незрозуміло, з іншого це давало ось такий фундамент, що ще все ще нормально.